Урочистий момент подання заяви про реєстрацію шлюбу тепер може бути віртуальною процедурою. 7 вересня у Рівному почали практикувати онлайн-реєстрацію актів цивільного стану. Через веб-портал можна обрати зручну дату та час розпису, навіть замовити музичний супровід та сплатити державне мито з допомогою платіжної картки. Заявникам не потрібно заносити заяви і документи, які бажаються зробити через інтернет. Їм потрібно зареєструватися на веб-порталі, отримати на електронну пошту пароль, який власник цього паролю потім може його змінювати, мати доступ до свого кабінету. Це пілотний проект, участь у якому беруть всього 5 міст України. Втім, поступово таку практику переймуть у всіх радцах нашої держави. Міністерстві розраховують, що таким чином розвантажать черги. А ще це буде зручно для тих пар, які знаходяться на відстані, але бажають чим швидше вступити у шлюб. Опрацювання тих заяв і тих документів відсканованих, які подаються через веб-портал, вони опрацьовуються в той же день, коли вони приходять, або на наступний робочий день, якщо документи прийшли поза межами робочого часу. Після цього посадова особа, що відповідає за цю процедуру, має сконтактувати із заявником та узгодити час. Як і раніше, ця робота лягає на плечі працівників будинку урочистих подій. Там розповідають, що одна пара вже намагалась скористатись нововведенням. Було звернення, була подана заява навіть про шлюб, але там не були виконані всі умови подачі заяви, не було квитанції про сплату державного мита, тому ми там роз'яснення надали цим людям. Крім того, через сайт можна подати заяву про розірвання шлюбу, народження дитини, зміну імені та смерть. Про факт державної реєстрації акта цивільного стану органами ДРАЦУ видається відповідне свідоцтво. Ірина Михайлович, Микола Мельничук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».